Міжнародний валютний фонд оприлюднив оновлений меморандум співпраці з Україною. В документі Рада директорів фонду поставила перед Україною конкретні задачі з прив'язкою до часу. Частина з них має бути виконана вже в жовтні. Основні вимоги стосуються продажу землі, судової реформи, електронного декларування для посадовців та реформування вітчизняної енергетики. Затягування чи саботаж вимог МВФ знову призведе до припинення подальшого фінансування фондом та загострення фінансового становища України. Парламенті пакет вимог вже активно обговорюють. Ми вимагаємо невідкладно розглянути в залі парламенту законопроект про продовження терміну дії мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення як мінімум до 2020 року. Для України важливо рухатися вперед із земельною реформою і внести в парламент нове законодавство, яке дозволить продаж землі. Без широкої моделі ринку землі в Україні ніяких рішень про впровадження продажу землі бути не може. Хочу підкреслити, що мораторій на заборону продажу сільгоспземель в Україні діє незалежно від того, чи продовжить його парламент чи ні. Він діє до тих пір, поки український парламент не прийме рішення про обіг земель. В тексті меморандуму МВФ відзначає прогрес у реформуванні українського антикорупційного законодавства та створення нових органів, які мають покласти край корупції. Також фонд відзначив стабілізацію становища Нафтогазу, який десятиліттями був чорною дірою бюджету України. В сфері енергетики МВФ радить запровадити механізм перегляду тарифів для населення, який буде формуватися зі світових цін на блакитне паливо. Багато суперечок викликає вимога реформувати пенсійну систему, яка передбачатиме більш жорсткі умови отримання мінімальної пенсії та усунення багатьох пільг, а також поступове підвищення пенсійного віку до рівня країн ЄС. Проте в уряді заспокоїли, що це питання перспективи. Наша пропозиція абсолютно чітка і принципова. Сьогодні ми не підемо на підвищення пенсійного віку для наших співгромадян. Це питання можна буде розглядати лише у перспективі, після того, коли ми підвищимо рівень і якість життя українців. А найголовніше, різко збільшиться тривалість життя у нашій країні. Якщо український уряд з року в рік не робить справжньої пенсійної реформи з переходом від однорівневої солідарної системи, яка до сих пір у нас радянська, на трирівневу, то МВФ вказує – робіть щось інше, але щоб дефіцит пенсійного фонду не був таким великим, і ви знову не покривали його з державного бюджету. Тому що потрібно, знову ж таки, щоб державний бюджет був платоспроможний. Для новостворених антикорупційних органів МВФ просить розширення прав, перш за все, для НАБУ. Ще із термінового. До кінця жовтня уряд повинен розділити державні підприємства на три групи. Підприємства першої групи будуть залишені у державній власності, друга група буде приватизована, а решта мають бути ліквідовані. Чекають зміни і на митницю. МВФ хоче об'єднати її з податковою в єдиний орган. Хоче від України МВФ і покращення системи нагляду за банківською системою. В разі дотримання графіку виконання вимог Міжнародного валютного фонду, український уряд може отримати нову допомогу вже до кінця року. Щоправда, експерти вважають, що це мало ймовірно. Опублікований список обов'язків і графік траншей повишає вероятність отримання України четвертого транша на суму 1,3 мільярда доларів до кінця цього року. Но ризики остаються високими. В дальнейшем найбільш щепетильним вопросом стане пенсійна реформа. І поки неізвісно, достатнім ли будуть увеличення розміру 5-го февральського транша до 2 мільярдів доларів для одобрення реформи парламентом. Взяті українською владою зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом призведуть до повної зміни всієї економіки України. Головне питання, а чи дійсно зараз українські політики готові брати на себе відповідальність за реформи, не переймаючись насамперед власними рейтингами. Але судячи з дій та риторики лідерів політичних груп, передусім опозиційних, їх більше турбує боротьба за владу. Прикро, що це ставить під загрозу стабільність всієї української економіки, яка і так виживає за чужий рахунок.